Що в сьогоднішніх реаліях обирати для ведення бізнесу – ФОП чи ТОВ? У відео детально порівнюємо по всіх параметрах. Крім того, ближче до кінця відео покажу детальні схеми як для товарного бізнесу, так і для надання послуг і, звичайно, відповім на конкретне питання – кому краще взяти ТОВ, а кому взяти ФОПа? Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Щоб отримувати безкоштовні поради, підписуйся на мій канал, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Порівнюючи ФОП та ТОВ, обговоримо вартість адміністрування, податки, первинні документи, можливість отримання готівки, а також легкість у масштабуванні. Базово давайте визначимо, що ТОВ – це відокремлена організація з окремим податковим номером, яка може мати одного власника, а може мати багатьох власників. ТОВ обов'язково призначає директора, а також відповідає за свої зобов'язання та борги виключно майном ТОВ. Бухгалтер по закону не є обов'язковий, але на практиці без нього навряд чи обійтися. Одна людина може відкрити собі безліч товок. ФОП – це, по суті, ви і є. Не треба додатково приймати себе на роботу. Це звичайна фізична особа зі статусом підприємця. І на себе можна відкрити тільки одного ФОПа на одній групі. І, звичайно, ФОП, на відміну від ТОВ, за свої зобов'язання та борги відповідає особистим майном. У ФОП теж бухгалтера брати не обов'язково. Знову ж таки, на практиці без нього буде важко. Досить часто критерій відповідальності всім своїм майном ставлять як основний у порівнянні ФОПа чи ТОВ. Проте шанс того, що вам треба буде саме користуватися цим критерієм для ведення реального бізнесу, зовсім мізерна. А от що справді для вас важливо, це щоденне адміністрування свого бізнесу та простота у цьому, адже це щоденні, щомісячні витрати. І на основі цього якраз будемо базувати наше порівняння. Яку систему оподаткування можна обрати, будучи ФОП чи ТОВ? ФОП може бути на загальній системі оподаткування, а також може бути на загальній системі оподаткування із ПДВ. Крім того, ФОП може обрати першу, другу, третю та четверту групу спрощеної системи оподаткування. ТОВ теж може бути на загальній системі оподаткування з ПДВ або без ПДВ, може обрати третю або четверту групу спрощеної системи оподаткування. Крім того, ТОВ може стати резидентом Дія Сіті, яка призначена для IT та креативної індустрії. Давайте обговоримо складне питання адміністрування ТОВ та ФОП. Дійсно, останнім часом є голоси, що ФОП вже зовсім не той і він не має нормальної спрощеної системи оподаткування через реформи, та його зараз складно вести. Коли ми ФОП, можемо вести управлінський облік, тобто, грубо кажучи, внутрішню статистику продаж, персоналу та витрат. І це річ добровільна. Також ми зобов'язані вести податкову сторону, а саме нарахування та сплату податків. Коли ми юридична особа, тобто ТОВ, треба вести, крім податкового обліку, управлінський облік, ще й фінансовий облік теж є обов'язковим. Фінансовий облік ведеться на основі положень про стандарти бухгалтерського обліку, а це як ще один величезний збірник правил, який треба дотримуватися. Ведення балансу, звіт про фінансовий результат, розрахунки собівартості, дебіторська та кредиторська заборгованість і багато-багато інших нюансів, які треба враховувати. Отже, коли ми говоримо про адміністрування ФОП, ми дотримуємося законів та роз'яснень податкової. Коли ми говоримо про адміністрування ТОВ, ми дотримуємося законів, роз'яснень податкової, а також положень про стандарти бухгалтерського обліку. Балансу ФОП не веде, і він його, в принципі, не має. ТОВ веде баланс, і за його неведення може бути, насправді, немало проблем, особливо, коли підприємство перебуває на загальній системі оподаткування. На практиці для ТОВ це досить часто виливається в те, що треба окрему особу із освітою фінансиста, бухгалтера чи економіста, який окремо займається відстежуванням та веденням балансу із дотриманням положення про стандарти бухобліку. Звітність, яку ми подаємо в податкову, глобально не відрізняється у ТОВ та ФОП. У всіх однозначно буде річний звіт по доходу, як у ТОВ, так і у ФОП. В деяких випадках ці звіти подають щоквартально. У всіх однозначно буде квартальний звіт по найманих працівниках, він, до речі, однаковий, а також звіт за виплачені доходи на користь ФОП чи фізосіб. Проте у ТОВ ще додається фінансовий звіт, а також звіт по статистиці, який зазвичай подають щороку. Як ФОП, так і ТОВ можуть бути платниками ПДВ та платниками акцизу. В такому випадку обом треба подавати щомісячні звіти по ПДВ
та по акцизу. Проте, знову ж таки, ФОПи обраховують ці звіти просто користуючись своєю випискою з банку чи касовим апаратом. А от ТОВки мають обраховувати звіти, враховуючи положення про стандарти бухгалтерського обліку, що насправді більш комплексно та складніше і потребує врахування багатьох деталей. Ну, якщо це окреслити простим словом, то ТОВку ви навряд чи будете вести самостійно, а ФОП ще плюс-мінус можна навчитися, навіть не маючи профільної освіти, вести та не мати проблем. До речі, для ФОПів ми маємо на сайті зручний податковий календар, що дозволяє повністю наглядно побачити, коли здавати звіти та коли сплачувати податки. Користуйтесь і підписуйтесь на нагадування. Тепер давайте рухатися до питань первинних документів і зразу забіжу наперед. Первинка потрібна і ФОПам, і ТОВкам, але наслідки за відсутність цієї первинки абсолютно різні. ФОП веде просто первинні документи про походження товару, тобто накладні та акти від постачальників, від яких він взяв товар. ТОВ веде зовнішню первинку, тобто знову ж таки ці самі накладні та акти від постачальників, а також внутрішню первинку, акти переміщення товару, розрахунок собівартостей, списання відходів, маршрутні листи і тому подібні документи, які деталізують внутрішню кухню. Якщо ФОП на загальній системі або є платником ПДВ, або просто єдинник, який продає техніку, ліки та ювелірку, за відсутність первинних документів 100% штраф від суми продажі. Якщо ФОП спрощенець і продає неризикову групу товарів, штраф за відсутність первинних документів становить 1020 гривень. Для ТОВки відсутність первинних документів зазвичай закінчується тим, що вона не може списати витрати. А отже, їх донараховують і податки потрібно доплатити, що досить насправді болюча санкція. До речі, коротко задіну правила фіскалізації, адже це теж стосується теми первинних документів. І ФОП, і ТОВ мають однакові правила фіскалізації. Є закон про касові апарати, який рівносильно поширюється і на ТОВ, і на ФОП. Звичайно, є мікровинятки, але це не міняє загальну картину. Проте у ТОВ більш строга касова дисципліна. Зокрема, обов'язково ТОВ має здавати щодня готівку в банк, слідкувати за залишком та лімітами в касі, робити службове внесення та зняття готівки, також призначати відповідального касира за касу. У ФОП все простіше. Відкрив зміну, закрив зміну, створив правильний фіскальний чек і питання закрите. Також хочу вам показати один цікавий кейс із юридичною особою, яким поділилися податково на своєму сайті. Це важливо для прийняття рішення, що краще обрати і що простіше, ТОВ чи ФОП. Проте хочу нагадати, що далі у відео наведу конкретний перелік бізнесів, яким краще взяти ТОВ, а кому ФОП. ТОВка отримала від постачальника накладні на закупку товару. Завдяки цьому отримала ТОВка списання витрат з податку на прибуток та компенсацію ПДВ. Податкова провела перевірку постачальника цієї ТОВки і виявила у постачальника необліковані залишки товарів, які формально мали б бути передані ТОВці-покупцю. Також ТОВка не змогла надати документи про транспортування товару. На основі цього податково зробили висновок, що витрат в ТОВки немає, оскільки це фіктивна закупка, і податківці вважали, що ТОВ повинна доплатити податок і не може списати витрати. ФОПи звикли до того, що всім все рівно, як вони перевозять товар, як його загружають і розгружають, де цей товар зберігають, як рахують собівартість. А от у ТОВок це детально перевіряється і це важливо. Якщо є якісь неточності, то вам, по суті, не врахують ваших витрат і не нарахують податок. Давайте розберемо базове питання. Як бізнес відкривається і як я можу отримати свій довгоочікуваний готівковий прибуток? ФОП ми можемо зареєструвати онлайн в Дії або офлайн в ЦНАПі. Далі відкриваємо рахунки і готові приймати платежі. По факту це займає 3-4 дні. ТОВ теж можна зареєструвати в Дії, але великий мінус в тому, що нам дають типовий статут, який більшості бізнесів просто-напросто не підходить. Тому бажано реєструвати класичним способом своє підприємство через ЦНАП, а для цього треба свій статут та рішення про створення завірити в нотаріуса і потратити на це певні кошти. По факту це теж за 3-4 дні можна зробити разом із відкриттям рахунку, якщо дуже поспішити. Але далі починається найцікавіше. Нам треба запустити наш бізнес, купити товар і дістати для себе чистий прибуток з цього бізнесу. ФОП може по факту продавати майже будь-які товари, які просто собі купив як людина, як фізособа. Звичайно, це не стосується ризикової групи товарів, а саме техніки та ювелірки та ліків. Але все решта можна без проблем. ТОВка ж має поповнити свій рахунок, купити товар зі свого рахунку, продати товар, отримавши гроші на рахунок. Далі є гроші у ТОВки і у ФОП, і ФОП просто пішов
підійшов та зняв в банкоматі, користується цими грошима. Товка має або виплатити зарплату, де ще 41,5% податку, або дивіденди, де ще 6,5% податку. І то зняття коштів на дивіденди можна робити не частіше, ніж раз в 3 місяці, або все одно шукати ФОПа, на якого сірим методом вивести ці кошти. І це складніше, бо все одно потрібен ФОП. Тобто отримати готівку у ТОВ можна теж, але складніше. У ФОП можна простіше отримати готівку. Так, дійсно, мучить фінансовий моніторинг через зняття готівкових коштів, але це насправді дрібна проблема, порівнюючи з потенційними іншими способами отримання готівки, адже все, звичайно, що показується саме в порівнянні. Кожен амбітний бізнесмен хоче масштабуватися. Але масштабування завжди приносить не лише більше грошей, але й більшу відповідальність та більшу кількість обов'язків, які або ви можете делегувати, що теж гроші, або нести самостійно, що збільшує ваше навантаження і не завжди взагалі можливо. По факту, моделі масштабування бізнесу в Україні є дві. Кількістю ФОПів можна масштабуватися, і з цим держава активно пробує боротися, виступає проти, але модель, в принципі, стало працює. Інший спосіб – зробити одну ТОВ і на неї отримувати всі платежі. Але тут нюанс вкладності адміністрування ТОВ, оскільки збільшення обороту тягне за собою збільшення кількості працівників, а це потрібно вже створювати профспілку, а це потрібно частіше та більше здавати звітів, а це потрібно платити податки авансом, залучати аудиторів для проведення перевірки фінансового обліку і багато дрібних мікроменеджерських процесів збільшується, тобто можна масштабуватися і так, але знову ж таки всюди будуть свої складності. Я з самого початку обіцяв показати моделі, які працюють на ФОП і на ТОВ, тому давайте спробуємо порівнювати та спробую вам це продемонструвати. Найбільш типовий підприємець купує товари на умовному 7-му кілометрі або везе товар з Китаю через карго-компанії, ну і, звичайно, це зазвичай за готівку. ТОВ тут вже чисто технічно неможливо, бо товар має купити саме з рахунку, списати собі витрати, мати товари на балансі, нарахувати їм собівартість, провести через баланс та фінансову звітність, а у ФОПа поки що це не потрібно робити, і за відсутність первинки в більшості штраф 1020 гривень, якщо це не техніка, ювелірка і не ліки. Тому, відповідно, такий бізнес на ФОПі можливий. Візьмемо варіант надання послуг. Умовно, у вас 50 мільйонів обороту за рік, і ви надаєте послуги клієнтам в Україні. Можна шукати 8-10 ФОПів, але ви можете скаржитися, що це незручно, бо де їх взяти. Гіпотетичний річний податок, якщо у вас буде стільки ФОПів на третій групі 5%, це 2,5 мільйони єдиного податку в рік зі всіх ФОПів. Якщо ви будете товка, то заплатите 18% податок на прибуток з чистого доходу, а також 20% ПДВ. Щоб оптимізувати 20% ПДВ, треба не просто купити, а купити у платника ПДВ. Ну, в найкращому випадку, для послуг, ви спишете витрат на 50%. Ще з 50% доведеться платити податок, а це біля 9 мільйонів гривень на ПДВ та податок на прибуток. І це ще будуть зарплатні податки, тоді коли у ФОПах ви заплатили біля 2,5 мільйонів податків, різниця в 4 рази. Хто дійсно буде отримувати задоволення від роботи з ПДВ? Ну, відносне. Це ті, хто купують на 100% товар з ПДВ, орендує приміщення з ПДВ, закупляє послуги з ПДВ, а потім продає свою продукцію і товари теж з ПДВ. Тут буде максимальне списання податків і витрат. Умовно, продали продукції на 50 мільйонів, купили на 45 мільйонів з ПДВ і лише з 5 мільйонів платимо 18% податку на дохід та 20% ПДВ. Часто це компанії, які займаються оптовою торгівлею, це можуть бути будівельні компанії, це можуть бути компанії, що займаються перевезеннями. Також товка, як єдиний варіант, підійде для тих, кому треба ліцензію для роботи, бо тільки від імені організації з ліцензією можна працювати. І ще один варіант, якщо у вас підписані довгострокові контракти поставки, і для ваших клієнтів важливо, щоб ви продавали весь товар від імені одної організації, то тоді теж вам потрібна товка, і тільки така структура роботи для вас підійде. Ну і фінальний список підсумок. Так, якщо ви звичайний роздрібний магазин торгівлі, то вам однозначно вигідний тільки ФОП. Інтернет-магазину теж насправді вигідно тільки ФОП. Онлайн-курси та навчання зазвичай найвигідніше продавати через ФОП. Отримувати доходи від фрілансу, продаж цифрових продуктів на стоках вигідно на ФОПі. Ресторани, кафе чи заклади харчування вигідно відкривати на ФОПі, салони краси теж вигідно відкривати на ФОПі. Компанію з оптової торгівлі вигідніше думати про ТОВ. Транспортні перевезення теж, напевно, ТОВ. Будівельну компанію вигідно відкрити на ТОВ. IT-компанію спершу можна почати на ФОПах, а потім перейти на ТОВ. Але пам'ятаємо, що все ж таки це завжди персонально, і тут потрібно аналізувати кожну ситуацію в деталях і дивитися, що буде дешевше та вигідніше. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, яке ви можете побачити. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним, тому побачимось в наступному ролику.